Того часу Ісус сказав до своїх учнів: «Був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: „Що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш розпоряджатися.“ Став міркувати собі управитель: „Що ж мені робити? Адже мій пан позбавляє мене управління. Купати не маю сили, вже бракувати соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб, коли буду усунений від управління, прийняли мене до своїх домів.“ І, покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого: „Скільки винен ти моєму панові?“ Той відповів: «100 мірок олії». І сказав він йому: «Візьми свою розписку, швидко сідай і напиши 50». Потім запитав другого: «Друго, а ти скільки винен?» Той відказав: «100 мірок пшениць». Каже йому: «Візьми свою розписку і напиши 80». І похвалив пан нечесного правителя, бо той розумно вчинив. Адже сини цього віку розумніші від синів світла у своєму поколінні. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. З цієї притчі Ісуса може здаватися, що Господь хвалить нечесність, обман, якісь афери. Зовсім ні. Він говорить про те, що треба задля цілі, яку мають християни, ціль ця – це розповсюдження Небесного Царства, будування Його, праця заради Небесного Царства вже тут, на цій землі, вона потребує розуму, кмітливості, такої праці на випередження, використовування всіх можливостей, котрі є. Ми з вами сини світла, тому наші слова та вчинки вже не тільки наші, але Ісусові. Тому нам не потрібно наслідувати тільки хитрощі цього світу заради них, хитрощі синів світу цього, як говорить Господь. Ми не мусимо їх боятися. Ми не повинні також брехати та обманювати, але міць Духа робить нас здатними жити у правді, чесності і мирі, працювати, але завжди шукати можливості для того, щоб Боже Слово, щоб блага вістка про Господа доходила до інших людей, до тих, котрі потребують її дуже сильно. Такі приклади – це праця тих, наприклад, монашських згромаджень чи таких харитативних, благодійних місій, котрі допомагають бідним. Вони ніколи не ставлять такою умовою отримання якоїсь допомоги чи навіть того ж гарячого обіду бути на богослужінні чи на якійсь спільній молитві. Так роблять деякі, на жаль, протестантські конфесії, коли проводяться нічний молебень, винаймують якийсь такий спортзал, якийсь такий подібний до цього приміщення, і ті бездомні, бідні люди, що витримають там всю цю ніч з ними, тоді вони їх залишають там трохи відпочити, поспати, і дають якусь їжу, потрібні речі. Брати Альбертини, що працюють в Запоріжжі, наші дієцезі вже дуже давно, більше 20 років, вони говорять, що ми підпорядковуємося задумові. Коли це згромадження повставало, святий брат Альберт Хмельовський говорив: ти повинен бути добрий як хліб, стати добрий як хліб. Бо люди, котрі приходять, вони потребують передусім хліба. Дай хліба, і тоді, може, можливо, вони задумаються, чому ти допомагаєш їм. Тому що в твоєму серці є Ісус. Вони дуже багато роблять, Альбертини, не тільки вони. Ми знаємо наше згромадження Оріоністок тут у Харкові, котрі теж працюють там і в Коротичах, і тут при парафії, допомагаючи потребуючим. Потрібно говорити з людиною про Бога, потрібно євангелізувати, але цей жест, цей хліб, котрий ви даєте потребуючому, це теж є допомога, про котру просить вас Господь Ісус. Це дуже суттєво, може, для них, для цих людей, це найбільш істотна допомога таких людей. Сьогодні, на жаль, дуже-дуже багато, так
такому величезному місті, як Харків. Ми знаємо, Карітас працює з ними, надає допомогу цієї, продукти харчування і їжа. Тепер це такі засоби для обігріву, ці буржуйки чи електричні обігрівачі. Вони їздять в різні райони міста, їздить Поль Харків, котрий теж в районах там ХТЗ, чи Салтівка, чи Баварія, також в Харківській області, особливо на визволених територіях, вони привозять допомогу. Вчора приїхала така група з Польщі, з дієцезії Любліна та Замоща, вони привезли також допомогу, і ця допомога надається всім людям, незалежно від їх конфесійної приналежності, якої ти віри, якого віросповідання, та чи може якого патріархату, ніхто не питає людей про це, бо вони потребують допомоги, бо вони є в біді, бо вони опинилися завдяки цій несправедливій і дуже суворій війні в страшних умовах, деякі діти перебувають в підвалах вже декілька місяців. Це дуже страшно, а Господь закликає нас, щоб ми теж мали таке серце, наповнене любов'ю, і давали передусім, ділилися і хлібом теж, і своїм духовним досвідом, допомагали їм прийти до Бога. Святий Карл Боромео, декілька слів, він сьогодні покровитель сьогоднішнього дня, це єпископ був, народився в 1538-му, вже в 23 роки був призначений кардиналом і архієпископом Мілану. Величезне місто, величезна така агломерація, дуже багато, одна з таких найстаріших, найповажніших, не тільки в Італії, в всьому світі, в всій Європі. Його дядьком був папа Пій IV, він співпрацював з ним, і завдяки трудам Карла Боромео, єпископа, рішення Триденського собору дійшли до завершення, і рішення цього собору він впроваджував в своїй дієцезі, в цій Міланській. Треба сказати, що цей собор, він був 1545-1563, тривав довго, 18 років, там було 4 сесії з перервами. Це був дуже складний час, час для всієї Європи, тому що вибух реформації, Лютер і протестанти, релігійні війни, відхід значної кількості вірних від католицької церкви, такі бродіння в умах людей, протистояння в суспільстві, взаємні звинувачення, якби підбурення проти католицької церкви, підваження її авторитету, все це було дуже таким важливим, і треба було дати відповідь, на що церква цю відповідь дала завдяки Триденському собору. Там було дуже-дуже багато всього, це можна багато про нього говорити, але ця фігура, цей єпископ Карл Боромео, він один з тих людей, котрий був таким мотором на цьому соборі, котрий потім своїм життям впроваджував його в життя. Духовно організував першу духовну семінарію, провів 16 синодів, постійно відвідував різні парафії дієцезії, був щедрим для вбогих, під час епідемії віддав їм усе, навіть власне ліжко. Особисто відправляв покутні процесії, йдучи босоніж у Веретищі та несучи важкий хрест, і помер 3 листопада 1584 року.